Усміхнені та щасливі обличчя дітвори – ціла купа розваг, веселих конкурсів та подарунків. Днями медіакорпорація «Рія», спонсори та партнери влаштували для маленьких хмельничан безліч позитивних емоцій, які запам'ятаються на все літо. Такий захід організатори проводять не вперше та запевняють – не востаннє. Вже 10-й рік поспіль медіакорпорація «Рія», радіостанція «КФМ» та «Хіт-ФМ» організовують приурочене свято до Дня захисту дітей, свято дитинства. Підходьте, всі красені хлопці і дівчата. Раді розпочати його з активної розважальної програми, веселих конкурсів для діток, інтерактиву, малюнків, а також виступів дитячих колективів. Аби втілити в життя задумане та зробити таке свято, яке дійсно б запам'яталося маленьким містянам та гостям обласного центру, не обійшлося без величезної плеяди партнерів та спонсорів. Звичайно ж, свято не обійдеться без подарунків від наших спонсорів. Хочемо висловити подяку генеральному партнеру «Бісквіт Шоколад», ексклюзивному партнеру торговій марці «Лімо», також партнерам автосалону «Престиж Авто», торговій марці «Бембі», торговій марці «Молокі» та салонам оптики «Прозорість». Дітки будуть малювати, брати участь у конкурсах. Усі, хто активні, будуть отримати гарні подарунки, а також лотерея буде. Проведення такого заходу кожного року випадає на День захисту дітей. Тому саме малечі тут було найбільше. Діти мали змогу виступити зі сцени та продемонструвати свої вокальні та танцювальні номери. А ще чи не кожен малюк міг взяти участь у конкурсах. За перемогу нагороджувалися солодощами. Батьки кажуть, дійство вдалося на славу. Те, що найкраще для її мами – це її дитина. І хочемо завжди, щоб вони були раді, щасливі, усміхнені. Свято завжди для них прекрасне. Так? Помахай ручкою дяді. Ми гуляємо і завітали на таке чудове свято. Все для дітей, я думаю, так. Ми вчора також тут були, але тут не було тоді стільки людей, як зараз. А ще малеча могла посидіти, сфотографуватися та навіть посигналити із крісла справжнього поліцейського авто. Разом із тим полісмени навчали дітвору правилам дорожнього руху. Сьогодні ми, патрульна поліція, роз'яснюємо діткам, нагадуємо їм правила дорожнього руху. Як все ж таки потрібно правильно переходити через дорогу, як себе обезпечити, як себе поводити в ситуаціях, якщо, не дай Бог, вони загубилися, як їм діяти. Тому що зараз вже пора літніх канікул, школи зачинені, діти більше часу проводять на вулиці. Тому наша мета – нагадати з ними правила дорожнього руху і попередити їх від нещасних випадків. Після такого свята діти точно проведуть літні канікули у гарному гуморі та з хорошими спогадами. А в новому навчальному році будуть дивувати своїх батьків новими злетами. Максим Посполіта, Сергій Криштопа, новини телеканал ТВ7+.